Безготівковий проїзд. У метрополітені Дніпра запрацювали жовті турнікети із безконтактною оплатою. Зручний девайс знаходиться на станції «Вокзальна» поруч із ескалатором. Через нього пасажири можуть сплатити проїзд карткою із PayPass або за допомогою смартфона. Це дозволить згодом уникнути черг у касу в годину пік та від безкінечного пошуку жетону у кишенях одягу. Така система вже працює у Києві, вона повністю себе виправдала. Дніпро став другим містом в Україні, де з'явилася технологія оплати банківською карткою у підземці. В Європі це звичайна практика, але лише у великих метрополітенах на кшталт лондонського. Відповідно, прикладаю карту, подержав її буквально долі секунди, відбувається зчитування, загорається стрілка зелена, тобто це дає можливість пасажиру пройти через турнікет. Хотели повторить киевский опыт, который показал, что огромное количество людей хотят платить телефонами, банковскими картами за проезд и не хотят снимать наличные и покупать жетон. Что это очень странная операция, пойти в кассу, купить пластиковую монеточку и потом пойти ее бросить в небольшую дырочку для того, чтобы тебя куда-то пропустили. Поэтому оплата банковской картой являлась логичным решением для этого вопроса. Тем более в наше время, когда коронавирус, это очень удобно. Вот. Ну и плюсом безопасно.